документы. Добрый день. Можно документы посмотреть? Верховна Рада приняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради. Ви повинні розташовуватись в місцях свого постійного дислокування. Документи, говорю, у вас полк от там, а не на заправці. Я говорю, документи, Біон. Я з оружием, предупреждаю последний раз. Я тоже с оружием. Ты тоже с оружием, а я с оружием. Понял, чи не, блядь? Тоже он с оружием. Я говорю, документы, Біон. Клименко Олександр Миколайович. Прибуваю. ДПС взводу номер 5, роти ДПС ДАІ з обслуговування... Ви бачили блокпост? Що ви пролітаєте? Як... Не знаю, я призупинився. Призупинився? Я тільки що запустили туди. Запустили тебе. У нас підрозділ. Слідуючий де? Вон на заправку. Вам ще запрещено їздити. Ось ще. Дякую. Ви зараз нарушуєте закон України. Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території Київської області. Вам запрещено з місць дислокації уїжджати. Так наше ж усе до місця дислокації. Так а ви де стоїте? З Переяслава. Ми на службу заступаємо. Ну так ми... Пішком треба ходити. Где второй? Стой, раз, два. Документы. Какие документы? Документы, я говорю. Чего вы мне руки протягиваете? Я говорю, документы свои. Я вас трогаю? Документы, я говорю. Добрый день. А вы кто такие? А вы кто такие? Предъявите вы свои документы. Документы, я говорю. Свои документы предъявите. Кто вы такие? Вышел закон Украины, они не имеют права показать. Они не имеют права постоянного места дислокации. Документы предъявите свои. Они на месте. Они на месте. Немає. Они на месте. На заправке немає. Чем вы розраховувались на заправке? Я не розраховувався. Я в морозі. Чим заправляли вас? Тихо. На морожене? Да, спитайте, а вам Верховна Рада сказала стояти в місцях постійної дислокації, а не замороженим ходити. Місце дислокації. Я знаходжусь на місці чого? Дислокації. У мене є обідня перерва. Замороженим? Обідня перерва в мене є. У скільки у вас обідня перерва? У скільки у вас обідня перерва? Документи свої пред'яви. Не кричіть, будь ласка. Я говорю, документи свої пред'яви. Звертайтесь до мене, будь ласка, чимно. Не кричіть на мене. Документи, говорю, ще раз. На мене кричите. Туди йде 12 автобусів, оце вони супроводжують. Документи, говорю, ще раз, блядь. Не кричіть на мене. Чого ви на мене кричите? Чого ви на мене кричите? Документи, чого говорю. Ви на мене кричите? Я на місці дислокації. У вас дислокація на заправці? Ні, в мене дислокація. Я говорю, документи пред'яви. Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації. Я говорю, документи пред'яви, блядь. Чого ви не трогаєте? Чого ви руки розпускаєте? Документи, говорю, пред'яви. Чого ви розпускаєте? Ви преса, не піднімайте руки. Я говорю, право преса, піднімайте руки. Документи, говорю, пред'яви. Тихо, спокійно. Яке ви маєте право на мене піднімати руку? Шановний, він пред'явить документи, тихо, я не буду пред'являти. Тихо, спокійно. Документи пред'явлю, все. Ні, не треба розпускати руки. Пред'яви документи. Оставайтеся і ви. Не розпускайте руки. Документи хоч пред'явить. Не розпускайте руки. Не знімайте мої документи. Я прочитаю. Ви маєте почитати. Документи, я говорю ще раз. Не розпускайте руки, хлопці. Поки не бачу. Ви включите камеру, я покажу. Документи. Включіть камеру, я покажу. Документи. Ось мої документи. Уберіть камеру, я покажу. Преса, преса. Ви за людьми, за людьми. Значить, не розпускайте. Документи. Я говорю ще раз. Я не покажу на камеру. Шановний, я покажу на камеру. Шановний, подивіться на мене. Шановний, подивіться на мене. Будь ласка, не розпускайте руки, я вас прошу. Я не трогаю його. Не трогайте. Він з оружієм, я без оружія. Правильно, не трогайте його. Документи мені треба подивитися. Все, не знімай, просто покажи. Покажіть документи. Виключіть камеру, я покажу. Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації? Ось моє місце постійної дислокації. Де? Заправка це? Ні, ось стаціонарний пост дає. Чого ви сюди прийшли? Замороженим? У мене є обідня перерва. 10 хвилин, але скільки часу час время?
Мене на 10 хвилин відпустили, щоб я купив... Хто відпустив? Чий наказ? Кому ви телефонували? Нема наказу. Який повинен бути наказ? Ви пішли так заморожено? Ні. Ось мій відповідальний офіцер підійшов. Давайте до офіцера. Добрий день. Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої. Пожалуйста. Чого машина розташована не в місці постійної дислокації? Це місце постійної дислокації. Вот заправка? Заправка? Де місце постійної дислокації, я питаю вас. Я буду кричати, блядь! Поняв ти чи ні? Не кричи. Покажіть документи. Що ти сказав, сука? Я говорю, блядь, документи свої. Дудар Олександр Ігорович, перебуває на посаді старший інспектор ДП. Де постійне місце дислокації? Чого він стоїть на заправці? Хто розрішав йому ходити заморожене? Сюди, говорю. Хто розрішав? Що забирати руки, нахуй? Підараси гонь. Туди, нахуй, машину, блядь. Бігом! Поехали.